Окупанти запустили по Україні шахеди. В Києві було чутно вибухи. Поблизу столиці є руйнування. Досі палає ліс. А на Миколаївщині через обстріл довелося зупиняти потяг. Детальніше про наслідки ворожої атаки розповім за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Росія атакувала Київ шахедами. Повітряна тривога тривала понад п'ять годин. Жителі столиці чули вибухи. Влада пояснила, що гучні звуки це робота ППУ по цілях. Зазначається, що військові збили всі дрони камікадзе, що прямували на Київ. У місті обійшлося без руйнувань та потерпілих. За словами Віталія Кличка, уламки одного із безпілотників знайшли біля житлових будинків в Оболонському районі. Крім того, рештки шахедів зафіксували у шести районах Київщини. Начальник обласної адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що у п'ятьох випадках через падіння збитих цілей спалахнула трава. Фахівці досі гасять полум'я. Залучені 23 лісівники та 11 одиниць спецтехніки, включаючи пожежні модулі та трактори із плугами. Втім, не обійшлося без руйнування. Одному з районів загорівся приватний будинок, а в іншому уламки пошкодили цвинтар. Тим часом на Одещині було влучання російської ракети. За повідомленнями місцевих ЗМІ, вона поцілила у сільськогосподарське підприємство. Кадри із уламками ракети з'явилися у мережі. А на Миколаївщині окупанти атакували об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив Віталій Кім. На місці виникла пожежа. Ймовірно, цей приліт пов'язаний із залізницею. Адже згодом стало відомо, що у ніч на 30 вересня в області закрили для руху потягів перегін долинська миколаїв Миколаю. За даними Укрзалізниці, пасажирам рейсу Київ-Херсон довелося пересісти на автобуси, аби доїхати до Херсона та Миколаєва. Знову під обстрілом окупантів Харківщина, армія РФ скинула каб на території агрокомплекса у Золочеві. Там пошкоджені господарча споруда та вантажний автомобіль. Також росіяни гатили по населених пунктах Одноробівка, Куп'янськ, Ковалівка, Богуславка та купянськ вузловий у результаті постраждали четверо людей, пошкоджені приватні будинки, автомобілі та господарчі споруди. Уночі та зранку росіяни 20 разів обстріляли прикордоння та населені пункти Сумщини. В області зафіксували 71 вибух. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великопасарівська, Новослобіцька, Есменська, Шалигінська, Ямпільська та Серединобудська громади. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Ворог знову атакував Нікопольщину. Зокрема, застосовував РСЗВ «Град», важку артилерію та дрони камікадзе. Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Через російський терор пошкоджені п'ятиповерхівка, десять приватних будинків, три гаражі, надвірна споруда та аутівка. Крім цього, понівечена спортшкола зачепила лінії електропередач. У Запоріжжі від ворожої атаки постраждали 16 людей. Поранені 9 жінок, 5 чоловіків та дві дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Загалом по області загарбники завдали 393 удари, гатили дронами, артилерією та скидали авіабомби. Наразі відомо про 163 випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У повітряних силах ЗСУ нарахували 73 шахеди, що атакували Україну. Збити вдалося 67 із них. Ще один дрон полетів у напрямку Білорусі, а три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕП. Крім цього, ППО ліквідувало одну керовану авіаційну ракету Х-59. Більше новин про російські обстріли та атаки ви можете дізнатися на нашому каналі. Тож підписуйтесь на фабрику новин і ставте вподобайку цьому відео. На цьому дякую вам за увагу і до зустрічі!